Двох українських військових поранено сьогодні на Донбасі. Бойовики 13 разів обстрілювали наші позиції. У районі Золотого застосовували міномети забороненого калібру. На Луганщині зараз тривають саперні роботи. Фахівці розміновують території поблизу військових частин. Як працює один з інженерних підрозділів, бачив Геннадій Вівденко. Військові інженери готуються перевірити одну із ґрунтових доріг у Луганській області поблизу військової частини. У Бабіч можуть залишатися старі міни, встановлені ще на початку війни. Крім того, можуть з'явитися нові, замасковані диверсантами. Це так звана інженерна розвідка місцевості. Спеціальні мобільні групи досліджують ландшафт на наявність мін, інших вибухонебезпечних засобів. Луганська область з цього приводу залишається ще досить небезпечною. Інженер фіксує сигнал і з досвіду знає, особливої небезпеки немає. Дозволяє нашому операторові знімати зблизька. 3.1. Від елемент желізний, хвостовик від мінометки. 7 станцій, безпечне місце, 3 здійснити стягування кішку. Прийняв. Про всяк випадок знайдений хвостовик міни чіпляють спеціальною кішкою для перевірки на вибухонебезпечність. Шукати такі пекельні знахідки Юрію допомагає новітній німецький металошукач. Звук можемо виключати, ми чуємо, тут є вібрація. Ну, тобто те саме, що, наприклад, з звуковими, тільки тут йде вібраційна система, яка просто те саме тобі на руку передає воно. То група розмінування перевірила ділянку дороги для забезпечення безпеки висування основної частини, основного підрозділу. Роботи, дай Бог, воно все закінчиться, у нас буде ще дуже багато. На протязі багатьох років, можливо, навіть десятків років, потрібні будуть групи розмінування. Фахівці будуть проводити розмінування місцевості, також очищення для забезпечення безпосередньо при закінченні даної ситуації і безпеки цивільному населенню. Також для виконання сільськогосподарських робіт там. Так хлопці працюють щодня у районах військових частин і ліній фронту. Це їхня зона відповідальності. Трохи вистачає роботи, дуже багато. В основному знімають. Багато є моменти, де ми не знаємо, де вони стоять, ці міни, які міни, ну і для чого вони призначені. Тобто небезпека висока. Бійців тішить, що основні райони міст Северодонецька, Лисичанська та Рубіжного під українським контролем уже звільнені від мінної загрози. За жовтень місяць групами розмінування було проведено інженерну розвідку приблизно 20 гектарів місцевості. Угу. Були небезпечні знахідки? Трапляються. Трапляються, ліквідовуються на місці. Ну, на даний час небезпеки вже немає. За три дні у хлопців професійне свято – День інженерних військ. Наразі сезон їхньої специфічної основної роботи добігає кінця. З настанням холодів пальці втрачають чутливість. А це головна зброя саперів. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Подробиці – телеканал «Інтер» із Луганської області.